Б. Підсісом спеціальних операцій України. Дякуємо усім, хто в цей непростий час тримає міцний настрій і невтомно наближає перемогу в тилу. Кожному, хто забезпечує та підтримує сили оборони України та весь український народ. Усім, хто об'єднавшись 24/7 приймає біженців та те маскувальні сітки та волонтери. Ви додаєте нам віри, сил, хоробрості, люті та злості. Даєте нам можливість виконувати завдання за призначенням. Ми нищимо і б'ємо ворога. Ми не складемо зброї до повної перемоги. Скоро наш синьо-жовтий стяг замовірить у кожному українському місті, містечку і селі. Ми здобудемо перемогу і мир під нашим синім небом і над золотим колоссям полів. Перемога за нами! Слава Україні! Героям слава!